Друзі, всім привіт! Ми нарешті дійшли до перевірки документів по Академії Львівській. От хочу з вами поділитися і запитати вашої думки в першу чергу, справедливо чи несправедливо. Як ви знаєте, наші хлопці на нулі отримують 100 тисяч гривень грошової винагороди, виходячи з кількості днів, які вони перебувають на передовій. А от я вам зараз хочу озвучити, ми будемо абсолютно рандомно, от ви бачите, в мене лежать помісячні виплати в академії. І я от просто буду зараз відкривати, от, наприклад, відкриваю першу, да? Заробітні плати. Викладач 113 тисяч 896 гривень 9 копійок. Старший викладач 104 тисячі 319 гривень 20 копійок. Старший викладач 104 319 20. Далі он професор 151 тисяча 724 66. Так, заступник начальника кафедри 114 тисяч 125 40. Начальник кафедри 121 276. Далі беремо. Так, як ви бачите, ми просто відкриваємо рандомно. От, курсовий офіцер 59 тисяч 182 76. Курсовий офіцер 61 тисяча 962 гривні 62 копійки. Так, начальник лабораторії 61 тисяча 397. Начальник лабораторії 63 тисячі 258. Беремо інший місяць. Так, от, до речі, це грудень. Ну тут взагалі дуже шалені. Перший заступник начальника академії 124 тисячі, начальник академії 208 тисяч 142 гривні. От, старший викладач 154 тисячі 342 гривні. Старший викладач 99 тисяч 342 гривні, доцент 102 тисячі 290 гривень, начальник кафедри 111 тисяч 556 гривень, старший викладач 148 тисяч 165 гривень. От, що ще вам назвати? Заступник начальника інституту 113 тисяч 36 гривень 50 копійок. Так, курсовий офіцер 54 тисячі 280 гривень. Курсовий офіцер 110 тисяч 327 гривень. Начальник навчального курсу 66 тисяч 939 гривень. Заступник начальника факультету 108 тисяч 536 гривень. Так, старший викладач 100 тисяч 117 гривень. Доцент 101 тисяча 944 гривні. Старший викладач 98 тисяч 605 гривень 60 копійок. Сержант 44 тисячі 873. Курсовий офіцер 80 тисяч 341. Інструктор 58 тисяч 444. Курсовий офіцер 140 тисяч 774. Черговий команди 50 тисяч 617 гривень. Ну, це можна дуже довго продовжувати. Ми можемо брати інші місяці, ми можемо ще один місяць відкрити. До прикладу, офіцер 35 тисяч 495 гривень. Далі відкриваємо. Курсовий офіцер 62 тисячі 280 гривень. Що вам ще? Слухач. Оце цікаво. 25 тисяч 937 гривень. От у нас на передовій, ну не на передовій, а взагалі серед військових, ми знаємо всі, що найменша зарплата складає 20 тисяч 100. Ви щойно почули заробітні плати в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Ваша думка, це співмірні виплати?